У Балабинському НВК «Престиж» навчається 755 дітей. Крім місцевих, діти з навколишніх населених пунктів – Кошугума, Малокатеринівки, а також з передмістя Запоріжжя. Цьогоріч у шкільну родину влились 4 перші класи. У першому В – 21 дитина, серед яких 2 з інвалідністю. Загалом тут навчається 40 дітей із особливими освітніми потребами – у 10 класах початкової ланки і 8 старших. Головне завдання педагогів – створити для всіх учнів рівні умови навчання, а освітній простір – зробити територією успіху, розповідає вчителька початкових класів Ольга Петрова. Вони просто вливаються, розуміють, я такий же, як і всі. Просто мені треба трохи допомога від дорослих, від тих же дітей. Мені треба більше часу, але я такий, як всі, я можу. Я можу, я зможу це зробити. Хай через певний час, але я зможу зробити те, що роблять інші діти. В інклюзивному освітньому просторі у кожного дорослого своя зона відповідальності, підкреслює заступниця директора закладу Наталія Правда. В інклюзивному класі, звичайно, класний керівник реалізує типову програму закладів загальної середньої освіти. Але для дітей з особливими потребами інклюзивно-ресурсні центри прописують спеціалізовану програму. Ці дві програми співставляються, і для кожної дитини конкретно виводиться індивідуальна навчальна програма, за якою працює дитина з особливими освітніми потребами. Реалізувати індивідуальну навчальну програму дитині допомагає асистент-вчителя. Адаптує цю програму, адаптує тему, адаптує завдання і саме на уроці допомагає конкретними допоміжними матеріалами, методами, прийомами педагогічними реалізувати цю освітню траєкторію. Асистент-вчитель, він працює з усім класом, не тільки націлений на одну дитину, він повинен бачити всіх і якщо потреба є допомогти вчителю, ми проводили ось навіть і такі спарені уроки, що щось розповідає вчитель, щось доповнюю я. І я думаю, що це інколи було цікаво дітям. А в реалізації фізіологічних проблем дитині допомагає її особистий асистент. Це може бути родич або соціальний працівник. Приміром, одній з першокласниць з особливими освітніми потребами асистує мама. У корекційній кімнаті НВК дефектологи, логопеди, психологи проводять індивідуальні заняття з дітьми, які мають різні типи порушень. Кімната поділена на кілька осередків – навчальний, розвитку мовлення, сенсорно-моторного розвитку, соціально-побутового орієнтування. З метою створення максимально комфортних умов дітям під час занять дозволено рухатися майданчиками і змінювати види діяльності. Дитина побігла, куди вона захотіла, чи то на коврик прибігла, чи на качелю сіла. Ми, як вчителі, можемо переключитися, підійти до дитини, присісти, починаємо заново працювати, ну, чи заново, чи продовжуємо, да, роботу, щоб дитину зацікавити, щоб дитина вже, як то кажучи, і відпочиваючи, і граючи, ми продовжуємо навчання. Дітки з заплющеними очима дістають по одному камінчику. Дефектолог Тетяна Самохвалова демонструє авторські методики роботи з дітьми. Актуалізуємо знання і збагачуємо словник. Далі можна придумувати історії. Дефектолог розвиває різні аналізатори. Я, як дефектолог, розвиваю 5 аналізаторів на аналізаторів на занятті. І зоровий, і тактильний, і слуховий, і нюх. Попередні 4 роки впровадження інклюзивного простору в комплексі були повчальними для всіх, каже Ольга Петрова. Сьогодні вчителів початкових класів колеги називають досвідченими майстрами в інклюзії. Багато чого нового, це ясно, ми цим шляхом ще не ходили, розумієте? Тому ми всі вчилися, вчителі, діти вчилися співпрацювати разом, приймати усіх такими, якими вони є, не перероблювати, там, не критикувати, сприймати. Ми вчилися дружити з дітьми, яким важко спілкуватися, яким дуже важко в навчанні. А ми вчилися все одно дружити разом, бо ми всі одна сім'я. А нинішні першачки, за словами вчительки, це нова сторінка в шкільному житті, яку ще тільки почали читати разом – і дорослі, і діти. Це був тільки старт, знаєте, це тільки старт. Зараз буде шлях, ми подивимося, як воно буде далі. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.